Зараз ми з вами спробуємо розв'язати більш складний приклад по вираженню масової частки елемента в хімічній сполуці. Сполука алюміній 2СО4 тричі. Алюміній сульфат. Спробуємо розрахувати масову частку оксигену. Масова частка оксигену дорівнює знак питання. Знову використовуємо формулу, за якою масова частка елементу буде дорівнювати N елементу, помножене на атомну масу елементу і на молекулярну масу речовини. Можемо також помножити на 100%, і тоді масова частка у нас буде виражатися у відсотках. Для початку ми повинні з вами встановити, яка ж кількість атомів елементу в даній сполуці. Ви бачите, що оксиген входить до групи атомів SO4. Мало того, що в групі в цій уже 4 атоми оксигену, так і ще в формулі ця група береться 3 рази. Це значить N оксигену буде дорівнювати 4 рази по 3. 4 помножене на 3 – це буде 12. Також ми повинні розрахувати молекулярну масу цієї сполуки алюміній 2СО4. Молекулярна маса алюміній 2СО4 тричі дорівнює. Нагадую, що молекулярна маса – це сума добутків атомних мас елементів з урахуванням їх індексів, тобто кількості атомів, в яких вони входять до складу цієї речовини. Ви бачите, що за формулою у нас 2 атоми алюмінію, це значить треба двієчку помножити на атомну масу алюмінію, плюс сульфур у нас розраховується разом з оксигеном, тому що це єдина атомна група, і тому ми пишемо 3 помножити на атомна маса сульфуру плюс, так як у нас оксигену 4 атоми в цій групі, то ми 4 помножимо на атомну масу оксигену і закриваємо загальну дужку. І це буде дорівнювати атомна маса алюмінію 27, 2 помножене на 27, плюс 3 помножене на атомну масу сірки складає 32, і плюс 4 помножене на 16. І все це у нас буде дорівнювати 342. 342. Підставляємо у формулу дані числа, і ми отримуємо омега оксигену буде дорівнювати 12, помножене на атомну масу оксигену, вона складає 16, і поділене на молекулярну масу речовини, це 342. І помножене на 100%. І це буде у нас складати 56,14%. Ще хочу звернути вашу увагу, що іноді формули хімічних речовин записуються трошечки відхиляючись від загального типу. Наприклад, якщо ми візьмемо амоній нітрат, NH4NO3. Це не що інше, як аміачне селітра, добриво. Ви бачите, що нітроген входить до складу двох різних атомних груп. І він записується по два символи однакові в одній формулі, і індекс при них дорівнює одиниці. Якщо ви будете розраховувати масову частку нітрогену в даній сполуці, то N нітрогену в даній сполуці буде дорівнювати 2. Тому що кожний символ відповідає одному атому.